Усім привіт! Я рада вітати вас в новому мотиваційному відео. Сьогодні у нас одне з найулюбленіших відео моїх глядачів на каналі. Це прибирання на кухні. Сьогодні у мене на кухні просто безлад. Я роблю 100 справ одночасно і смажу рибку, і прибираю, мию, чищу, складаю. Тому якщо ви любите такі відео, то приєднуйтеся до прибирання. А якщо сьогодні ви не в настрої прибирати, то запрошую просто провести разом час, вмощуйтесь зручніше. Я вже почала. Сьогодні я смажу судачка, просто порізала філе, посолила, обмокую його у борошні без яйця. Яєць сьогодні в мене немає, обов'язково ще схожу в магазин АТБ, трошки куплю продуктів. Що купила, покажу вам трошки пізніше. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Обіцяю, нудьгувати не будемо, тому що роботи дуже багато. Я вже перемила посуд, але в мене ще купа брудного посуду. Також хочу сьогодні помити мікрохвильовку, кавомашину, помити решітки на плиті, також вимити решітки на витяжці. І, звичайно, після приготування їжі вимити всю кухню, тому що залишається завжди після смаження краплі олії і на столешниці, і на фартухі. Тому сьогодні буду дуже багато прибирати. Зараз я перемиваю яблучка, бо коли яблучка перемиті, то більше шансів, що дитина підбіжить, з'їсть яблучко, схопить, отримає якісь вітаміни, тому що мало взагалі вживає фруктів, окрім бананів і яблук, не любить ніякі фрукти. Іноді у нас заходять груші, але це також буває дуже рідко. Обов'язково потрібно почистити контейнер, в якому залишаються залишки кави після заварювання. Трошки кави насипалося в саму машинку, і я хочу взяти пилосос і просто пилососом гарно все тут прибрати, помити контейнер, в який стікає водичка, помити контейнер, в який падає суха кавова гуща. Я з цієї гущі роблю собі скраб для тіла, просто додаю туди солі, гель для душу, можна туди додавати цукор, але у мене на кухні так сталося, що взагалі ніколи, майже ніколи немає цукру, є якісь пакетики з кафешки або з Макдональдса, а просто так, щоб я пішла в магазин і купила пакет цукру, то такого в нас не буває. Ми цукор в чистому виді не вживаємо, звичайно, їмо щось солоденьке, як без того, всі ми люди, але цукор ми не додаємо ні в каву, ні в чай, ні в какао, ні в компоти. Я не цукрю дитині каші, він звик до того, що цукру в нас немає, він його і не просить. Звичайно, він любить цукерки, всі діти люблять цукерки, шоколадки, печиво, але цукор то ні. Рибку я вже насмажила, митиму плиту, вона сьогодні дуже брудна, потрібно гарно її помити, але по-свіжому це зовсім не важко. Я хочу спробувати лайфхак, який порадила одна з моїх глядачок, залити будь-який засіб для чищення і закрити його під плівку, щоб він впарився і гарно подіяв. І для чищення плити, ви як вже зрозуміли, я використовувала звичайний фейрі для миття посуду. Зараз його просто
закрию плівочкою, і поки він буде діяти, ми зараз з Кирилом одягнемося і сходимо в магазин АТБ. A few moments later. Повернулася за тебе, хочу вам показати наші покупочки. Почнемо з технічних таких покупочок з миючих. Взяла вже вкотре такий пральний засіб. Зараз коштує 131 гривню. Тут 2 літри 100. Я ще взяла ось такі капсули. Тайт, альпійська свіжість, 12 штучок. Взяла новесенькі серветки, всі ті, які в мене зараз для кухні є, я після прибирання повикидаю. Мені вони дуже подобаються, вони недорого коштують, 24 гривні. Тут 5 штучок, дуже хороші для прибирання на кухні. Взяли ось таких два зошитки, дуже сподобалися, пес, патрон і котик. Дуже милі. Клітиночку на 18 листочків. Я зараз Кирилу почала брати зошити на 18 аркушів. Так, взяли ось такі хлібці з паприкою, чілі та чесником. Щось я не додивилася, сподіваюся, вони будуть не дуже гострі. Зараз будемо обідати, їсти рибку. Взяли ось такий дитячий кетчуп, приправка. Звичайно, ми стараємося їсти правильну їжу, але іноді у нас проскакує кетчуп, майонез ми ніколи не купляємо. Взяла муркішку для синочка, 20 гривень коштує. Взяли два лаваші, я дуже люблю робити роли якісь, і відбивнушку класти. І рибку можна завернути. Взяла два банани, якісь такі страшні банани в АТБ, такі всі зелені, гидкі, мені не сподобалися сьогодні. Але партія нова, їх дуже багато. Взяла ось таке затяжне печиво «Марія» до чаю, взяли зефір. Беремо тільки такий зефір, рожево-білий, своя лінія в магазині АТБ, він коштує 39 гривень. 54 гривні коштує квочка яйця. Раніше квочка була коричневого кольору. Взяли ось таку корону Макс Фан, вибухова карамель, мармелад, печиво, також до чаю. Чай, мінутка, 40 пакетиків, звичайний чорний Earl Grey. Познайомилася з цим чаєм в Польщі, дуже сподобався. І лимон. Сьогодні вперше затестую ось цю штуку. З Аврори вже показувала вам, буду зберігати тут лимончик. Він, звичайно, такий маленький, я вибрала найменший. З покупками все. Ну, а тепер будемо чистити решітки з плити, а також решітки від витяжки. Я сьогодні хочу спробувати зробити це двічі. Спочатку я просто нанесла звичайний засіб для миття посуду. У мене фейрі, і змити жир, а потім після того, як я це зроблю, я хочу нанести новий засіб Галакс, який я купила в Аврорі, який я показувала вам в попередньому відео, де чистила сковорідку. Мені він дуже сподобався. Це така пінка, яку потрібно на кілька хвилин просто нанести. Не потрібно нічого терти, нічого відмивати, прикладати ніяких зусиль. Просто нанести, дати постояти. Засіб діє і гарно очищає якийсь застарілий бруд, нагар, жир. Дуже гарно працює, ви вже можете бачити, як жир після того, як я вже вимила фейрі решітки, знову ж таки стікає. У білій ванні дуже видно, як засіб класно спрацював, просто змиваю і все ідеально чисто. Мені він дуже сподобався, але єдиний нюанс, з ним потрібно дуже обережно поводитися, тому що в мене трошки з минулого разу, коли я чистила сковорідку, страждав стик на столешниці, він металевий, не знаю, з якого матеріалу він зроблений, але на ньому залишилася невеличка пляма.
дуже шкода, її майже не видно, але все ж таки потрібно з цим засобом бути дуже обережним. Можливо, все ж таки чистити кастрюлі, решітки всі в ванні або в якомусь тазику. Не робити на столешниці це, не робити це в раковині, тому що не зрозуміло, як він подіє на раковину. У мене вона зроблена зі штучного каменю, але якби вона була металева, то хто зна, що б з цього вийшло. Не потрібно ризикувати. Також я не ризикну чистити плиту на зйомній квартирі також цим засобом. Боюся пошкодити металеву поверхню. Я не знаю, з якого матеріалу вона зроблена і як цей засіб на ній спрацює. Тому краще я буду довше чистити, буду після кожного приготування їжі чистити плиту, не допускати того, щоб бруд накоплювався, ставав якимось старим, застарілим, щоб потім неможливо його було відчищати якимись шкріпками, якимись супер агресивними засобами, а цей засіб Galax антижир я вважаю агресивним. Як на мене, він не дуже економний. У мене вже майже після минулого чищення залишилося пів пляшки. Після сьогоднішнього чищення залишилося ще трошки, можливо, ще один раз я його використаю і він у мене закінчиться. Він коштував 100 гривень в Авророрі. Дівчатка мені писали, що також його придбали. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як він вам, хто вже користувався, чи вам подобається. Якщо ви примітили, можливо, ще якісь класні засоби з Аврори, з АТБ, з Єви, то пишіть обов'язково в коментарях. Я візьму собі обов'язково на замітку. Можливо, наступного разу придбаю щось інше, не цей засіб. Але якщо ні, то, в принципі, я цим засобом Galax більше, ніж задоволена. Знімаю плівку, все спрацювало, нагар з плити гарно відійшов, просто протираю плиту губкою і стираю чистою ганчіркою. Фартух я мила фейрі, багато засобу залишилося на губці після плити і на ганчірці, багато піни, такі у мене мильні ганчірки, а от столешницю я митиму доместосом. Раковину останнім часом мию також лише доместосом, дуже подобається, раковина завжди ідеально чиста. Залишився один пакетик крота, засипаю його у трубу, тому що щось сьогодні з неї йде дуже неприємний такий гнилий запах. Замінюю губку для посуду і ганчірочку. Стики на кахелі я сьогодні хочу повичищати своїм улюбленим миючим засобом, хто знає, то це Доместос. Я його просто обожнюю. Сьогодні підлогу митиму доместосом, просто нанесу його вручну ганчірочкою, а потім шваброю, ганчіркою великою, просто пройдуся по підлозі, змию все і начебто ополосну.
Ну все, дівчатка, я вже закінчила прибирання, у мене ідеальна чистота, дуже свіжо, дуже чисто. Дякую, що ви приєдналися, додивилися це відео до кінця. Всіх люблю, обіймаю, бережіть себе.